У стінах станції юних техніків сьогодні відкрили виставку дитячих творчих робіт, приурочену до Дня Святого Миколая. Разом з вихованцями станції діти дитсадочка номер 20 виготовили різноманітні творчі вироби. Вік учасників від 5 до 15 років. І рисунки, і поділки, і йолки, і сувеніри. Всевозможные направленности, в зависимости от кружка, которым дети занимаются. К Дню Святого Николая мы совместно с детьми и с родителями готовили творческие работы, поделки из бросового материала, изготавливали обычные сюжеты, которые предшествуют этому празднику. Новогодние елки, сапожки для подарков, ангелочков. Провели большую предварительную работу, разучили с детьми легенду о Святом Николае, рассказали ему, кто это, какие добрые дела он делал на земле. Творчі роботи дітей зроблені з паперу, глини, тіста, вати. Сніговики та Діди Морози, ялинки, ангелочки, засніжені будиночки – все це зроблено дітьми власноруч. Анастасії 5 років. Створити таку картину дівчинці допомагала мати. Ми робили з мамою соленого теста, сніговика, мішок з подарками і ёлку клеїли. Самі ж діти вже чекають подарунки від Святого Миколая. Транспортник. Шину транспортується. Буду спати, він під дверь підложить. Виставка дитячих робіт «Подарунки для Святого Миколая» після станції юних техніків покажуть у дитячому садочку номер 20.